Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя у проєкті «Виборчий округ. Співбесіда». Сьогодні у нас останній виборчий одномандатний округ – 78-й. Саме про нього будемо говорити найближчим часом. Стежити за розмовою студії ви можете на телеканалі «Запоріжжя» або можете слухати нас на хвилях Українського радіо «Запоріжжя», дивитися і коментувати у Facebook або на сайті Суспільного мовника Запоріжжя. Сьогодні дійсно 78-й, останній округ, про який ми ще не говорили, з 9 одномандатних, які вмістилися в межі усієї Запорізької області. Отже, про особливості цього округу – далі. Одномандатний виборчий округ номер 78 складається з Бердянського, Більмацького, Чернігівського та Розівського районів Запорізької області. Найбільші населені пункти – місто Бердянськ, селище міського типу Більмак, селище міського типу Чернігівка. Тут проживає 150 483 виборці. Округ є курортним та видобувним центром області. У Бердянському районі на узбережжі Азовського моря розташовані санаторії та бази відпочинку, а в Більмацькому та Чернігівському районах – поклади корисних копалин. Сьогодні передостанній ефір виборчого округу «Співбесіда», адже в 24-й годині 19-го числа, тобто завтра, має припинитися будь-яка агітація і будь-які розмови, що стосуються виборів, адже субота – день тиші. Скористатися можливістю розказати про себе та про свою діяльність, свої амбіції тощо зголосився єдиний кандидат від 78-го одномандатного виборчого округу, і це Юрій Щуклін. Доброго вам вечора. Дякую, що наважилися, насмілилися, і нехай навіть один, але знаходитеся у нашій студії на співбесіді. Для того, аби ми розпочали нашу з вами роботу, пропоную дати аудиторії уявлення про те, хто такий Юрій Щуклін. Далі візитівка. Юрій Щуклін народився 9 липня 1969 року в Запоріжжі. Має середню спеціальну освіту, фізична особа-підприємець, безпартійний. Проживає в Запоріжжі, самовисуванець. За 2018 рік Юрій Щуклін задекларував: дохід від підприємницької діяльності 40 мільйонів 70 тисяч 73 гривні. Крім того, 450 тисяч гривень, 25 тисяч доларів та 10 тисяч євро готівкові кошти. Земельну ділянку Вичні, Чернігівській області площею 1000 квадратних метрів, квартиру у місті Саки, Автономна Республіка Крим, площею 75 квадратних метрів, квартиру у місті Запоріжжя площею 53 квадратних метри, 4 легкових автомобілів, кілька товариств з обмеженою відповідальністю. Пане Юрію, за правилами нашої програми, наша співбесіда буде складатися з кількох частин. В першому блоці у вас буде 3 хвилини для самопрезентації. Після того проведемо невеличкий бліц щодо того, наскільки добре ви знаєте обов'язки народного депутата, які є ваші цінності і наскільки ви стежите за політичним життям в Україні загалом. Після того поговоримо про проблеми і виклики 78-го одномандатного виборчого округу. Потім проаналізуємо вашу передвиборчу програму. Якщо готові, тоді починаємо з самопрезентації, з 3 хвилин, в якій ви розказуєте про себе, свою діяльність, свої амбіції політичні і мотивацію йти до Верховної Ради. Готові? Так. Тоді таймер 3 хвилини. Дякую. Я перепрошую, обов'язково українською? Поки що не обов'язково, можете говорити будь ласка, російською. Бо мій словниковий запас недостатній, щоб я передав емоції. Добре. Перепрошую. Давайте. Я вивчаю і стараюсь думати українською. Це дуже-дуже добре. А давайте про самопрезентацію. Коли родився, вже всі увиділи. Займаюсь з 97-го року професійно займаюся логістикою. До цього іскав себе, перепробував всякі активності, але остановився на логістиці. Вона ближче до математики, яку я з дитинства люблю. Научився возити зерно. В ті часи, коли Україна тільки-тільки становилась експортно-орієнтованою країною. Був востребований на ринку услуги по експедированию ЖД-транспорта, і мене отыскали,
иностранные компании, и так я попал в этот рынок, которым до сих пор не просто зарабатываю, увлекаюсь. Я отошел последние несколько лет от непосредственно бизнес-программ зарабатывания денег и пытаюсь, насколько это возможно, изменить принципы перевозки зерна в Украине. Повезло, нынешнее руководство Укрзалезницы принимает, скажем так, советы, принимает подсказки, и мне удалось кое-что туда посеять, особенно что касается оптимизации и повышения эффективности перевозок с учетом роста, огромного роста зерновых. Удалось на некоторых станциях эффективность повысить. Амбиции какие? Я хочу навести на железной дороге порядок. Я хочу в своем Бердянске сделать центральный курорт. Центральный государственный курорт, в который будут приезжать к нам поляки отдыхать. И из Батуми тоже будут к нам приезжать. И это несложно, потому что у меня есть опыт. Я куда приходил на маленькие объекты, я туда вкладывал душу. И у меня получалось из него внедрить там принципы бережливости и сэкономленные гроши пускать на развитие этого кусочка. Что еще я там должен был сказать? Амбиции. Амбиции я уже сказал. Дорога, курорт. Плюс я очень хочу погонять паразитов на наших сетях, которые захватили монополисты. Дякую, пане Юрію. Маю до вас кілька запитань. Перше – це запитання про сродну працю. Як би це не було дивно, сродна праця. Є таке поняття, це коли ми говоримо про те, що займатися людина повинна тим, що їй подобається, до чого в неї лежить душа і від чого вона сама собі надихається. Ви говорите про логістику і про свою сьогоднішню діяльність так, що я розумію, що ця праця для вас є важливою, ви її любите. І, власне, там відомий і всесвітньо відомий український філософ Сковорода розказував про те, що не треба займатися, ну, потрібно займатися, власне, тією працею, яка вам подобається. Якщо вам так подобається логістика, чи впевнені ви, що вам буде подобатися робота у Верховній Раді України? Там не стільки математики, скільки зовсім інших наук і не завжди точних наук. Якщо привнести туди немножко точності, хоча б один, скажімо так, депутат, можливо, я заражу ще кілька, а коли їх буде маленька коаліція тих, які люблять математику, уважають її і чтять, може ми логікою поразимо всіх інших? Потому что как раз-то там не хватает логики, там только договорняки и какие-то вот интересы, нету точности. И у меня есть такая амбиция там это започаткувати. Ви кажете, що наш Бердянськ, і хочу дізнатися, що ви маєте на увазі під словом «наш» або «мій Бердянськ». Ви живете в Запоріжжі? Так, я народився в Запоріжжі, я родився в Запоріжжі, но с Бердянском связана вся моя сознательная жизнь. Примерно в 97 году впервые я начал обеспечивать, кстати, Запорожье мукой из Бердянского мукомола, когда наш мукомол стал на ремонт, и передо мной стала задача месяц перевозить муку железнодорожным транспортом и не оставить хлебозаводы без муки. И тогда когда я приехал в Бердянск, я нашел там себе новых друзей, партнеров, работников. И так меня затянуло туда, и оттуда потом у меня пошло все, абсолютно. Я как бизнесмен состоялся там, как логист я состоялся там, как человек, и у меня там были несколько предприятий. У меня ничего не было, кроме Бердянска. Тим не менше, бізнес сьогодні в Запоріжжі. І чому тоді висуваєтеся від 78-го округу? Так, бізнесу в Запоріжжі, на жаль, нема. Немає. Немає. В 15-му году в Запорожі я зарегистрировал в 16-му. Ну, начиная с 15-го, когда у меня началось там военное действие, скажем так, я зарегистрировал в Запорожі общественную организацию для этих действий.
И примерно через пару лет у меня бизнес стал по всей Украине. То есть локально его нигде нету. Я, логистика – это нету точки. Логистика – это из точки А в точку Б. То есть я связываю всю Украину с портами Чорного моря. Якщо говорити про те, що я маю на увазі, я кажу про те, про ту інформацію, яка існує і доступна в відкритих джерелах, про те, де саме зареєстрована юридична особа. І так. Це запорізькі так, квартири. Так. І наскільки я розумію, що це саме ті квартири, які ви подаєте в деклараціях. Так. Саме в них розташовані офіси ваших фірм. Коли ми говоримо про громадську організацію, ми маємо на увазі, яку саме? Термінатор. Термінатор – це антимонопольне об'єднання громадян. І ви ще сказали про 2015 рік. І нам відомо, що саме в січні 2015 року ви, ну, скажімо так, ще мали бізнес заправочний, але потім його втратили. Так. Що це була за історія і чому реєстри досі кажуть, що цей бізнес зареєстрований на вас? Історія була коротенька, але вона стала, зараз захопила все моє життя. Більше, чим я займаюся бізнесом, я займаюся цією історією. У мене з 2008 року була в Бердянську заправка газова. І в 2015 році, вже після революції гідності, після початку війни, монополіст наш, которому переданы сети газовые, бесплатную аренду, он захотел меня підкорити. В чому це проявлялося? Это довго проявлялось. Такі висновки? В течение года нам навязывался продавец газа специальный. В течение года на нас напустили 24 проверки. Мы их все отстояли. Но когда мы их отстояли, в один прекрасный момент у нас абсолютно вдруг, испортилась плата питания узла учета, счетчика. Плата питания, которая шла после стабилизатора, после блока питания, она вдруг испортилась. Ну, мы не будем о причинах. После этого я начал спасать ситуацию, но те, кто эту аварию мне, скажем так, организовал, они преследовали определенные цели, они их достигли, моя заправка умерла, бизнес газовый умер, юридическое лицо еще залишилось, но заправочный бизнес — это даже не комплекс сооружений, механизмов, это люди, разрешения, обученные люди и часть рынка. Все вместе — это бизнес. А когда механизмы, это даже бывшее употребление, это просто металолом. Ви себе позиціонуєте як фізична особа-підприємець. Ми знаємо, що на вас зареєстровано кілька різних фірм, організацій. І в кожній з цих фірм є певні судові суперечки, суди або проти вас, або ну, проти вас як проти фірми, або фірма з кимось судиться. А крім того, ще є й податковий борг. Наскільки ви успішний підприємець? Успішний. За тим, що, власне, маєте, незважаючи на те, що маєте податковий борг, незважаючи на податковий суди. Податковий борг, я знаю, о чому ви прочитали. Податковий борг – це 500 тисяч з чимось. Нарисований долг, який раніше рисувала налогова інспекція. Ви, мабуть, пам'ятаєте, предыдущая власть, ще предыдущая, вона мала таку особливість, коли фирмам сверху спускался в налоговые инспекции список предприятий, с которых нужно собрать деньги. Если на эти предприятия заходила проверка, предприниматели или сами сдавались и подписывали акты и платили по счетам. Или, как это случилось со мной, когда ленинская тогда налоговая хотела получить с меня 50 тысяч только за то, что я в списке в каком-то. Я, естественно, как всегда, отказался. Они находят, или как сказать, рисуют мне с воздуха какие-то долги,
как и есть, и мы, естественно, попадаем в судебные с ними процессы. То есть такая практика не только у меня, она была наверняка у многих, но я тот, который как раз я могу этим похвастаться. Я не шел на компромиссы и шел до конца. Не все суды выиграны. Да, некоторые суды нельзя выиграть. Невозможно. Якщо ви найдете на компроміси, то як самовисуванець, що будете робити у Верховній Раді, якщо ви туди потрапите? Бо вам так чи інакше доведеться до когось пристати і з кимось цим знаходити компроміси? Ну, со всеми находить компромиссы, это вряд ли возможно. И нельзя компромисс с совестью никакой найти. Раз. И приставать наверняка придется. Ну, я уверен, что там будут здоровые силы. С ними обязательно у меня будет какая-то связь. Потому что опираться надо на кого-то. Я понимаю, что один слабоват будет как для действий. Но с теми, кто, чьи ценности не совпадают с моими, я компромиссов не буду. Чьи ценности точно не совпадают с вашими? Первое, те, кто хотят уничтожить Украину, отдать ее в рабство. В яке рабство? А в какое мы, в каком мы состоянии? Бо певні політичні сили кажуть про те, що хтось хоче віддати Україну в рабство Америці, Європі, і третій варіант – в рабство Росії. Про яке саме рабство ви зараз говорите? Я не знаю, хто говорить про рабство в Європі. Ті, наверное, там їздять ті, хто отдыхать. Хоче миру з Росією. Я був в Європі. Якщо це називається рабство, я на таке согласен, але це якраз не так. Рабство – це коли ми не маємо своєї волі. Коли ми не маємо право, когда государство выше личности. Вот это рабство. И оно не на Западе. Зрозуміла. І про вищу освіту. У вас її немає. Що завадило вам за стільки років отримати диплом? Я його отримав. Вищу освіту я отримав в житті. Я про диплом. Диплом, діло було так. Когда я учился в институте в нашем, в машинке, учился на газовое оборудование и начался разваливаться Советский Союз. Он так развалился, что он так резко развалился, а я так внимательно все понял, что моя специальность не будет востребована нигде, ни в разваленном Советском Союзе, нигде в мире. И я не стал его заканчивать, этот факультет, перешел на другой факультет в жизни, который начал успешно осваивать. И сегодня я доволен полученными мною знаниями. Але ви не маєте диплому, і тому на ЦВК написано, що у вас не закінчена освіта або технічна освіта. Мені не напрягає це абсолютно. Іменно диплом. От у мене є диплом пчеловода. Нічого він мені не дає. От у мене є диплом, а знання про пчел кое-що дають. Диплом сегодня железнодорожника у моего друга, которым мы служили в армию, который мечтал стать министром путей сообщения и навести там порядок, ему ничего не дает, ему ничего не дал. Он вообще не до... Мы с ним вместе в армии были, а я без диплома сейчас влияю на принципы перевозки зерна. Угу. Так, знаємо про цей факт. І останнє запитання про квартиру в Криму. Що з нерухомістю в Криму? У меня брат был инвалид, спинальник. В городе Саки, это город инвалидов, там все санатории Бурденко, МО и так далее. Где-то в 2003 году я ему там приобрел квартиру, чтобы он там жил на первом этаже, прямо возле санатория Бурденко. Вот, он там жил. Когда захватили наш Крым, он, его там, короче... Он в вышиванке вышивал, его там били. Ну, он в феврале умер. Дякую за щиру відповідь. Будемо переходити до другої частини нашої програми. Це бліц для кандидата. Я попрошу Юрія Щукліна зараз бути дуже уважним, зосередженим і відповідати на запитання коротко. Бліц – це коли я ставлю короткі запитання, і ви коротко на них відповідаєте. Усього запитань буде 4. Отже, коли набув чинності закон про мову?
про функціонування української мови як державної? Позавчора, 16-го. 16 липня. Згідно з цим законом, чи зобов'язаний народний депутат говорити українською? Говорити – ні. Але зобов'язаний вивчати. Говорити народний депутат не зобов'язаний, а кандидат під час агітації зобов'язаний. Якщо назвали вже 16 липня, пригадайте історичну подію, яку відзначаємо саме 16 липня. Сталася вона у 1990 році в Україні. В 90-му році, це у СССР, що була в складі СССР, декларація державної незалежності. Суверенітет. Була прийнята декларація про державний суверенітет. Чи може депутат впливати на розподіл державних субвенцій? На жаль, так. Чого на жаль? Як на мене, це якась... Один із варіантів підкупу виборців. Дякую. А скільки помічників-консультантів може мати народний депутат? Я буду мати 31 помічник. А скільки може мати депутат? 30 чи 31. Не більше 31 помічника. Дякую. З другим блоком програми впоралися. І будемо переходити до найцікавішого. Третій блок – це блок про виклики округу. Пане Юрію, тут ми будемо говорити про ті проблеми, які є саме в 78-му одномандатному виборчому окрузі. Звісно, ми не зможемо оминути проблеми міста Бердянська, і я буду ставити вам запитання, а ви спробуєте дати відповідь, як би ви вирішували ці проблеми, якби вже були народним депутатом України. Отже, перше запитання, як вирішити інфраструктурні проблеми Бердянська, щоб надати можливість розвиватися курорту. Ви кажете про те, що ви хочете зробити Бердянська головним курортним містом України, і ви не можете не знати про всі ті інфраструктурні проблеми, які є в Бердянську. Остання така, яка сколихнула всю Україну і стала відомою, мені здається, багатьом, це каналізаційний колектор у Бердянську. 28 січня сталася аварія, тоді без води залишилася частина міста, місцева влада була вимушена просто припинити заняття в школах і в дитячих садочках. Люди, які займалися цією проблемою, на той момент проблему вирішили, і як тільки вони її вирішили, то знову аварія повторилася, і кажуть про те, що виною усьому старі комунікації. Як вирішувати проблему з інфраструктурою, якщо навіть колектор не можуть відремонтувати? Давайте з колектора і почнемо. Я сам вивчився і всіх учу. Давайте боротися не зі слідством, а з причинами. Якщо щось где-то случилось, тому була причина. В причині була ще одна причина. Так от, якщо пойти до первопричини, можна побороть ее, а не все время находиться в борьбе со следствием. По поводу коллектора. Коллектор, хоть там и трубы старые, хотя надо посмотреть, почему положены такие трубы, а не такие, которые в других местах почему-то ходят больше. А самое главное, надо найти, разобраться в первопричине, почему именно в этом месте коллектор прогнил. Насколько я успел разобраться, насколько мне дали возможность, прогнила та секция коллектора, точнее, те отрезки трубы канализационной, в которую подключены две трубы такого же коллектора, ну, сброс канализационный, с двух предприятий. Именно под этими трубами почему-то прогнила основная труба. То есть первопричина, надо было бы разобраться, но там экологическая у нас прокуратура не сработала, а может быть и не хотела сработать. Что делать? 33 секунды. Так, что делать с коллектором? Ну, треба, первое, исключить дальнейшее попадание агрессивных сбросов в коллектор.
Второе, те, кто его допускают, они должны немедленно профинансировать весь ремонт. Третье, привлечь компетентных ремонтников. Я не знав, що у нас секундомер йде. 20 мільйонів гривень, кажуть, це приблизна вартість аварійних робіт. Понимаете, когда считают аварійні роботи ті, хто хоче їх освоїть, это будет одна цифра. Когда считают смету тех, кто ее оплачивает, это другая. Как при ремонте квартиры, знаете, да? Вы по одному можете посчитать стройматериалы, количество и стоимость, а тот, кто будет это делать, считает по-другому. Так вот у нас почему-то так происходит в Бердянске, что все сметы, все проекты считают те, кто потом эти деньги осваивает и кто на них зарабатывает. Я бы чуть-чуть это дело изменил. Что делать с инфраструктурой взагалі? Взагалі с инфраструктурой. Это как приклад. Приклад. Ну, это не единственный приклад. И коллектор, и водовод у нас проблема номер один. А вода в курортном городе, то это вообще супер проблема. Представляете, мало того, что у нас нету питьевой воды, вообще, от слова вообще. Я сделал анализ воды, сейчас у меня на руках, нету секундомера, у меня сейчас на руках этот... Пане Юрію, дайте мені відповідь на запитання. Як вирішувати інфраструктурні проблеми Бердянська, якщо ви народний депутат? Так, ну я ж быстро так не скажу, да, нет. Мне нужно быстро, нам не нужно, первое, нужно компетентных специалистов. Не тех, которые кому-то принадлежат и на кого-то работают, а самое главное, компетентные. Второе, все проекты, все структуры, составляющие структур, нужно разобрать и определить, нет ли там коррупционных составляющих. Это я очень хорошо умею делать. Я прямо сразу нахожу, какая из статей в смете надута, раздута в пользу какого-то участника процесса. Что касается воды, нужно наконец-то начать и использовать державную программу, сейчас я по-украински, блин, забыл, приватного партнерства. Державне приватне партнерство. За допомогою цього партнерства можна привлечь гроші производителей труб, ремонтників, отримати гарантії государства для інвестицій, отримати кредити і гранти. Коли ми говоримо про інфраструктурні проблеми, як ви собі уявляєте взагалі, що це за проблеми? Я уявляю, в первую очередь, это транспортные проблемы. То есть это дорога автомобильная, это железная дорога и аэропорт. Ну, аэропорт пока у нас, скажем так, по независимым от нас причинам прикрыт, но им надо уже начать заниматься, потому что он скоро же откроется, не будет это продолжаться вечно. И он должен быть к этому времени готов, и мы должны принимать своим аэропортом богатых инвесторов и туристов с Киева. Железная дорога, это моя тема любимая, я бы, конечно, все сделал бы, и у меня есть идеи, чтобы электрифицировать участок от Полог до Бердянска и пустить туда пассажирские комфортные поезда. В таком случае мы получим в Бердянске кучу, большое количество туристов с Киева, с Харькова, опять с деньгами, которые будут, а мы их там будем осваивать. Ну и автомобильная дорога для запорожцев и для днепропетровцев, которую сейчас по ней невозможно ехать, они все зубы выпадают. А если отлучить желающих заработать, а допустить тех, кто хочет построить дорогу, мы ее сразу получим. Деньги-то есть. Друге запитання – це Бердянський порт, і там є, знову ж таки, великі проблеми. Протягом останніх 5 років втрати Бердянського порту оцінюють у понад 350 мільйонів гривень. Ці втрати пов'язують із російсько-українською війною і проблемами в Азовському морі. Що ви можете запропонувати у такій ситуації, щоб зберегти стратегічно важливе для України підприємство? Ну, поки Росія там балуется с мостами и с проходом наших суден, я вряд ли этот вопрос решу при всем желании. А насчет использования порта и грузов, то там потенциал есть. Единственное, что этот потенциал нашего порта, он не дружит с курортом. То есть
у нас курорт и порт немножечко вот конфликтующие между собой два направления. Поэтому тут надо крепко подумать и из горяча ничего не делать. Ни порт нельзя оставить без работы, ни поставить выше курорта движение грузов по набережной тоже невозможно. То есть тут надо найти золотую середину. И это уже есть в других городах, в которых курортах, в которых есть порты. Нужно просто опыт их скопировать, ничего не выдумывать. Що робити з самим підприємством Бердянський порт, який просто несе втрати? У 2018 році Бердянський торговий порт зміг виконати план лише наполовину, а кількість суден, які заходять до Азова в порівнянні з минулими роками, зменшилася також вдвічі. І від цього величезні збитки. Одна із проблем, то, що грузи пішли на Маріуполь, це те, що наша железна дорога ветка сполох на Бердянськ, перестала інтересувати головного владельця грузів. А ветку через Камиши на Маріуполь начали очень быстро строить, там построили очень хорошую дорогу, еще один путь, увеличив количество пар поездов. И теперь тут на Мариупольский порт пошли те грузы, которые были и у нас в Бердянске. Но чтобы в Бердянске увеличить, там надо провести комплексную работу, потому что нельзя просто так грузы завернуть. Это нужно работать. И Бердянскому порту в том числе. Дякую. І ще одне запитання – це промислове рибальство і браконьєри. Зокрема, і про це пише сайт, наприклад, Бердянськ-24, під прикриттям пристойних акцій або під виглядом науково-дослідних робіт правопорушники здійснюють незаконний лов бичку і у промислових масштабах. І останнє, от про що я, власне, кажу, у браконьєрів було вилучено понад 5 тонн риби. Як убезпечити офіційний промисел рибалок? Ну, есть такое у нас ганебное явище, вот эти браконьеры под видом научных работ вылавливали. Ну, как обеспечить? Если бы судебная система у нас работала, все бы было обеспечено, потому что решение, потом ловят их, браконьеров ловят. Органы ловят их и сдают их в суды, они там откупаются за десятую часть улова. Що робити, щоб цього більше не було? Ну, я зараз вам не можу в телевізорі сказати, що можна з суддями зробити. Ну, у мене к ним таке жорстке відношення. Я просто би в раді, коли я знайду з ким, як ви мені советували об'єднатися, ми придумаємо, яким образом відповідальність суддів увеличити сроки в 2 або 3 рази от обычных людей. Так, чтобы они боялись делать то, что они сейчас повсеместно делают с этими барышевскими судами и остальными. Судовая реформа потребна? Ну, мы же ее уже начали делать. Как-то у нас слово «реформа» уже начинает она пугать всех. Я уже боюсь его произносить. Это какой-то матюк. У нас дематюкация. Ну, вот. Пока еще не подписано. Так. Поэтому слово «реформа» судебной системы, это как матюк звучит. Как ее сделать, при том, что количество судей, которых надо выгнать, превышает количество потенциальных юристов, способных стать судьями, то я не знаю, как это совершить. То есть, с одной стороны, нужно разогнать всех судей, потому что они зарабатывают деньги, никакого общего нету с судопроизводством. А с другой стороны, кого поставить вместо них, если у них там очередь из судебных дел, которые они не успевают делать? Я, конечно, мечтатель. Я не знаю, в телевизоре можно помечтать. Вот мы добьемся, достигнем ли того момента, когда искусственный интеллект будет помогать нам в приговорах. Ну, колись, мабуть, дійсно таке буде. До того часу що робити тоді? Ну, дехто пропонує виборність суддів, наприклад. Виборність, і я би увеличив би їм відповідальність, сроки за уголовные преступления. Вот просто бы в несколько раз бы увеличил с полной конфискацией. Вот эта вот неприкосновенность, конечно, она меня их им позволяет делать то, что они делают. Они неприкосновенные, что хотят, то и делают. Дякую, я вас почула. За цим блоком програми ми також закінчили і готові переходити до останньої на сьогодні частини, в якій будемо аналізувати програму передвиборну кандидата Юрія Щукліна.
Пане Юрію, я уважно прочитала вашу програму, яка викладена на сайті Центральної виборчої комісії. І можу, ну якщо поверхнево, то можу сказати про те, що ви говорите про соціально-економічний захист населення, створення сприятливого інвестиційного клімату в Бердянську, модернізацію та розвиток інфраструктури. Ви розбили всю свою програму на отакі три великі розділи. Якщо говорити про кожен розділ окремо, то я бачу, можливо, я помиляюся, і зараз ви мене переконаєте у зворотньому, що це все завдання, які може перед собою виставити людина, яка йде на мерські вибори, а не на парламентські. А як мер змінить налогове законодавство? Ви про це не пишете. Ви кажете, наприклад, перша частина – це соціально-економічний захист населення. Геноцидна тарифна політика влади призвела до зубожіння населення та стрімкого зростання боргів за житлово-комунальні послуги. Що ви пропонуєте? Недопущення штучного зростання тарифів, доведення до логічного завершення розпочатих розслідувань з розкрадання природного газу, виключення переплат споживачів газу та його доставку по ефективно завищених втратах, створення незалежних мобільних експертних лабораторій для перевірки роботи побутових газових лічильників, встановлених Запоріжгазом споживачам, та достовірність їхніх показань. Заміна колектору та налагодження системи водопостачання у місті, зменшення тарифу, конкурентні та прозорі умови надання комунальних послуг, програмне виділення коштів на ремонт медичних та соціальних закладів, реалізацію громадських та молодіжних ініціатив і перегляд пенсійної реформи. Вибачте. Отже, всі ці пункти, окрім перегляду пенсійної реформи, в принципі, в рамках програми децентралізації можна вирішити на рівні міської влади. Перепрошую. Одного пункту по колектору мер нічого не зробить сам без свого депутата. Чому? Ну, потому что даже коллектор, если у мэра не хватает компетенции или денег, то нужно со своим депутатом окружным идти в кабинет министров к Гройсману, сесть там у же не будет так, ой, извините, не к Гройсману, я имел в виду к премьер-министру, у меня так соединилось. Значит, идти к нему, сидеть у него под кабинетом, пока не будет обращено внимание державного бюджета и не выделено из государственного резервного фонда денег для ремонта коллектора курортного города, на котором отдыхают все украинцы, не только бердянцы. Поэтому это не касается только мэра. Это проблема коллектора, это вообще проблема государственная, как по мне. Ее и раз. Второе. К сожалению, мэры у нас случаются так, что они принадлежат определенным лицам, и поэтому они делают только то, что эти лица позволяют. Поэтому стать мэром в нашем округе, в общем, у меня задачи более глобальные, не останавливаются на Бердянске. Можете еще раз прочитать, там все то, что вы назвали, кроме коллектора, касается всей Украины. Вы имеете на увазі власне газовую проблему? Так, тариф, все, я не буду сейчас бросаться словами, потому что я не популист, насчет тарифа. Тариф должен быть честным, и я против бесплатных коммунальных услуг. Но я сам расследовал то, что у нас, кроме собственно цены теплоносителя или газа или энергии, у нас туда заложены еще коррупционные составляющие. Я сам их нахожу, умею и вижу. И если их только высмыкнуть оттуда, то уже будет хорошо. А социально-экономическое начинается с того, что не нужно население делать нищими, пускай оно зарабатывает так много, чтобы оно не обращало вообще внимания на коммунальные платежи, которые будут составлять 20-ю часть их доходов. Угу. А вот тут я знаю, как что-то поделать. А что? Ну, смотрите, малый бизнес, да, который хочет заняться предпринимательством, человек приходит, и у него сразу нужно распылить все свои средства, чтобы только получить разрешение этим заниматься. Чтобы получить какие-то допуски, земли, проекты, он сразу все это выкладывает, и у него нет никакого желания, он уже не нужно освободить его от коррупционных этих вот платежей, которые делают начинающие предприниматели. У меня здесь есть маленькая заготовочка. Нужно, и это только я могу сделать там, когда я пойду в Раду, я в первую очередь буду беспокоиться о стимулах.
стимулах, например, аналогия с оборота. Мне хотелось бы для малого бизнеса, которому чуждо вот это, ему надо этих самых курортников ублажать. А потом я бы поискал, с кем скооперироваться, чтобы декриминализировать обналичку. Ну вот предприниматель заработал все деньги у себя на счету, заплатил налоги, а потом, чтобы их обналичить, он опять использует какие-то ямы. Помните, вы мне там вначале что-то сказали? Так вот, нужно это все убрать, тогда не будет этих создавателей ям, которые их создают. Потом не будет тех, кто проверяет и гоняется за теми, кто в ямы ныряет. То есть можно сразу убить два зайца. И еще какой стимул опять мэр не сделает? Это обучение предпринимательству. Курсы двух-трехмесячные учить нашего бердянского предпринимателя, как правильно оказывать гостиничные услуги, как правильно, как сделать так, чтобы к нам вернулись и о нас рассказывали в Батумі и в Польше. Ну і давайте тоді, якщо можна коротко, про перегляд пенсійної реформи. Що ви там хочете переглянути? Там столько треба переглянути, що я вам зараз, ви будете включати секундомір? Ні. Не будете? Треба, можемо включити. Та ні. Я вам зараз тут не об'ясню. Це буде виглядати, як будто я піарюсь. Давайте цей вопрос потім я вам розкажу, коли ви виключите. Чекайте, просто про пенсійні реформи написано, ну, здається, в кожній другій чи в кожній третій програмі кандидата-мажоритарника. І чим відрізняється ваш вихід тоді з ситуації? Мені відрізняється от чим. Я не хочу, щоб государство пенсіонерів содержало. Я хотів би так зробити, щоб їх содержали їхні діти і внуки. Ну, власне, так зараз і відбувається. Ми ті, хто працюємо, платимо податки, і з цих податків виплачують пенсії тим людям, які не працюють. Не так. Тобто... Ми платимо податки, з нас ще знімають якісь оброки, якісь скриті налоги. Нас, ми не отримуємо все, що заробляємо на самом деле. А бюджет бросає пенсіонерам цим подачку. Поэтому я хотел бы приложить усилия туда, чтобы работоспособное население так зарабатывало достаточно, чтобы пенсионеры не думали о той пенсии, им было чтобы их дети смогли их обеспечивать, и чтобы пенсия была не единственным их средством существования. Якщо говорити про, ну, накопичувальну систему пенсійну, вот, наприклад, мені дуже подобається. Ага. Скажіть, чи правильно я вас зрозуміла? Ваша пропозиція взагалі відмінити пенсії? Ні, ну, вона зв'язана от з накопичуваною, ну, тільки накопичити сразу должно государство. Это сложный процесс, он у меня в голове как мечта и как такая идея. И мне нужно эту идею передать в руки законотворцам, юристам, которые бы из нее что-то сделали. Но у меня есть идея, которую я стесняюсь сказать телевизор, чтобы не выглядеть глупо, понимаете? Но у меня есть идея, связанная с одной стороны с землей, а второй с созданием этого фонда, который должен накопичить средства для тех пенсионеров, которые уже не успеют это сделать, потому что они уже пенсионеры. Також в вашій програмі є другий пункт, це про те, що Бердянськ повинен стати курортом державного значення. На жаль, сьогодні держава не сприяє всебічному розвитку своїх міст-курортів, тому одним із своїх завдань я вбачаю створення сучасного і комфортного курортного міста через такі кроки. Розвиток регіону як всеукраїнської оздоровниці, сприяння розвитку малого-середнього бізнесу, пропагування культурного та духовного виховання молоді, архітектурний та ландшафтний благоустрій, створення рекреаційної інфраструктури, створення безпечних умов для мешканців та гостей міста. Ну, і я вам зараз хочу знову сказати про те, що, ну, мер повинен, міська влада повинна цим зайнятися. Так, стоп. А як мер зробить державну програму розвитку курорту? Центрального курорту України. Це не зробить, але не зробить. Все інше може. Так, не все інше там теж. Парки, там, сквери. Парки він може зробити. Ну, я повторяю, в нашому випадку мер у нас працює. Его наняла не громада, к сожалению. Як це? А вот так у нас случилось. Он работает
у нас ні на громади. Чекайте, вибори були. Коли відбуваються вибори, це означає, що громада проголосувала. Не означає це. А то, що проголосувала, це означає. А то, що він працює потім на громаду, не означає. Це правда, да. Це не завжди буває так, що вгадали з мером, з президентом, з прем'єром тощо. Поэтому, щоб мер і сполком, і всі государственные структури города не работали на какого-нибудь феодала, необходимо, чтобы им, у них в руках появился инструмент, который, с одной стороны, избавит от всех паразитов, а с другой стороны, привлечет в город инвесторов, которым нужны особые условия, особые, вот там все, что я написал, вы прочитали, тогда они туда поедут в город, и тогда у мэра появятся и для кого, и чем все это делать. З чого має складатися або про що має бути державна програма з розвитку курортного міста Бердянськ? Інфраструктурні проєкти – точно. Дорога, електрифікація автомобільна і аеропорт мер не зробить. Вона має починатися з цього. Государственна програма, інфраструктура. Головне туди туристів привезти всіми способами. Это только должна быть государственная программа, потому что город-курорт для украинцев. Потом условия для развития курортного бизнеса, изменение налогового законодательства, приоритеты и поддержки из год с бюджета. Мы же поддерживаем сельское хозяйство. Мироновский хлебопродукт, слышали, да, как мы поддерживаем? А где вы слышали, чтобы поддерживали курортников? Ну а почему? Что, они хуже тех? Хорошо. Виноградарство и садоводство мы поддерживаем, так как Мироновский хлебопродукт. А если бы поддерживали, представляете, в моем районе, в Бердянском, чтобы восстановить виноградники и сады, вот вам и парки. А коли ви кажете про Мироновський хлібопродукт, ви натякаєте на те, що це, скажімо так, сфера зацікавленості і власності чинного народного депутата від Бердянська? Ні, нічого. Ви не вбачаєте в цьому, чи ви вбачаєте в цьому зацікавленість особисто? Чинний депутат к Мироновському хлібопродукту Бердянський не має значення. Немає значення. Ні, немає. Це другий депутат, але я його привів примір тільки тому, що він недавно у нас був в ефірі. Тільки із-за цього. А там дуже багато отримують субвенції, дотації. Я маю в виду, що одна отрасль отримує, а друга – ні. Так а що робити другою, якщо у мене в Бердянську курортна отрасль, головна отрасль, на ній працює все населення Бердянська практично, а вторая половина працює в порту. Угу. А ви, до речі, будете готові відмовитися від усього свого бізнесу для того, аби працювати і бути доброчесним, прозорим у своїй діяльності у Верховній Раді? Я вже відмовився практично, я 4 роки займаюся... Займаюсь чим угодно, тільки не бізнесом. Ну, в 2019 році, якщо я правильно побачила, ви створили, власне, сайт «Щуклін». Так. І саме тоді у вас виникла ідея йти в народні депутати. Це був початок 2019-го. Ні. Ідея виникла 30 мая. А сайт був взимку, да? Або навесні, на початку весни створений? Я не знаю, за какой вы сайт была какая-то, но у меня было, в Фейсбуке было это антимонопольное объединение, была группа, вот, я ее, ну я не умею IT-технологиями раскручивать их, поэтому я туда внимания не уделял. Я занимался исключительно следствиями всякими, расследованиями и... передачей полученной мною информации во всякие органы. Ну, плюс я еще участвую, вот я вам тогда хвастался, в Укрзалізниці, мне нравится там что-то менять. Я маю на увазі сайт, який має адресу щуклін.com. Ну, я его наполнять начал вот с 1... В 2019 році він з'явився? 1 июня. Может быть, создался он раньше, а наполнять я его начал, вот, когда принял решение, я бы никогда его не наполнял. Зачем мне сайт, чтобы еще где-то о себе что-то рассказывать? У меня таких не было никогда даже в мыслях. І ще останнє запитання, яке я хочу вам поставити, це запитання про те, чому ви в своїй програмі оминули всі інші проблеми країни, окрім, власне, бердянських?
Потому що... Ну і пенсійної реформи, скажімо так. Ви не кажете ані про мир, або ані про війну. Ви не кажете про зовнішньоекономічний, зовнішньополітичний вектор України. Ваша програма, вона бердянсько-центристська, якщо можна так сказати. Про Бердянськ і все. Так, да, я програму писав для бердянських збирателів. Це загравання з електоратом? Ви хотіли їм сподобатися? Так. Принаймні чесно. Якщо ви не боїтеся їх розчарувати? Ні, наоборот. Зовнішня економіка, зовнішня політика – це сфери вашої зацікавленості? Так. Тобто, принаймні, ми можемо сподіватися, що ви будете втілювати ці ідеї і цей вектор не будете оминати. Освіта, так, медицина, реформи, які зараз тривають в Україні. Так, але моїм землякам з Бердянська важніше колектор і водовод. Більше у них зараз нічого не болить. Дякую, я вас почула і маю сказати, що в нас зазвичай є ще одна рубрика, це рубрика «Перехресні питання», коли кандидати у студії ставлять один одному запитання для того, аби отримати якісь відповіді або підняти якусь нагальну питання, проблему. У вашій студії немає нікого, окрім вас, але, можливо, у вас є запитання, яке б ви хотіли поставити своїм суперникам на цих виборах? Можливо, і були б запитання, але ми б не отримали відповіді. Навіть якби вони тут були? Так. Що б ви хотіли запитати? Ну, останні роки в Раду йдуть. Это как бизнес, бизнес-проекты очередные. И я там единицы видел только тех людей, которые шли, чтобы заниматься там законотворчеством или что-то отстаивать. Остальные шли, чтобы раскрыть зонтики над своими бизнесами, получить депутатскую неприкосновенность, лоббировать свои бизнесы в округе, свои или друзей. Как можно вопрос задать? Вы за этим идете? Я вам дуже дякую. Дякую за те, що сьогодні прийшли. Дякую, що підготувалися до співбесіди, бо ви прийшли з папірцями, з зошитом, з викладками. Нас надзвичайно завжди радують люди, які готуються до співбесід. Дякую ще раз. І з вами маю попрощатися. Успіхів вам. Дякую. Телеглядачам, бо радіослухачі від нас 5 хвилин як від'єдналися. Хочу сказати про те, що після того, як ми закінчили з Юрієм Щукліним, у нас ще буде трішечки для вас інформації. Отже, після нагадувань про те, чим повинен займатися народний депутат України, ми ще ненадовго повернемося до студії. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Отже, сьогодні у цій студії ми говорили із кандидатом від 74-го одномандатного виборчого округу з Юрієм Щукліним. Звісно, що за цим округом зареєстровано набагато більше кандидатів, але жоден із них не знайшов можливості, аргументуючи або тими, або іншими причинами, серед яких зустрічі з виборцями, або далека відстань від Бердянська або Бердянського району до міста Запоріжжя,
Запоріжжя, де, власне, ми і проводимо співбесіди, або бажанням не брати участь у співбесіді, якщо у студії не буде топ-спікерів, серед яких чинний народний депутат України. Це були найпопулярніші причини, з яких нам відмовляли в участі у проєкті «Виборчий округ співбесіда». Тим не менше, для того, аби розказати вам про те, хто ще змагається за мандат депутата Верховної Ради 9-го скликання, пропонуємо подивитися візитівки інших кандидатів від 78-го одномандатного виборчого округу. Після того, як познайомимося з усіма, пропоную залишатися на хвилях Суспільного мовника Запоріжжя, адже о 18:30 черговий випуск новин «Телекур'єр», а в 19:00 початок передвиборних агітацій за кошти Центральної виборчої комісії. Кандидати за одномандатними округами, а також представники політичних партій, які висунулися на ці парламентські вибори, будуть розказувати про себе і переконувати, що саме вони гідні вашої галочки у бюлетені. Ми дуже просимо ставитися до слів критично, читати програми, ставити запитання, аби 21 липня зробити усвідомлений і гідний вибір. Отже, далі кандидати від 78-го округу, потім новини та політична гідність. Агітація до 22-ї. Залишайтеся на Суспільному. Василь Буговін народився 6 червня 1957 року в селі Райнівка Приморського району Запорізької області. Має середню освіту, керівник проєктів громадської організації «Громадський рух «Слуга народу». Безпартійний самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 6.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Віталій Боговін народився 17 серпня 1969 року в селі міського типу Більмак Більмацького району Запорізької області. Має вищу освіту, директор приватного підприємства «Бізон ТЕК 2006. Безпартійний, проживає в селі Сонячне Запорізького району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 6.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру відсутня. Віктор Годлевський народився 8 березня 1968 року в селищі міського типу Чернігівка Чернігівського району Запорізької області. Має вищу освіту, голова Чернігівської районної ради Запорізької області, член Аграрної партії України. Проживає в селищі міського типу Чернігівка, суб'єкт висування – Аграрна партія України. За 2018 рік Віктор Годлевський задекларував 159 тисяч 422 гривні, заробітна плата отримана за основним місцем роботи 14 639 гривень, дохід від надання майна в оренду, два житлових будинки у Чернігівці 28,43 квадратні метри та 56,87 квадратні метри у спільній власності, три земельні ділянки загальною площею 22 гектара, легковий автомобіль ВАЗ-2103, акції на суму 32 378 гривень, корпоративні права на фермерське господарство та кілька товариств з обмеженою відповідальністю. Павло Насєткін народився 4 травня 1988 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Фрактал». Безпартійний, проживає в Бердянську, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 5.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Дня.
Олександр Іванович Пономарьов народився 8 січня 1959 року в селі Беркутове Пермської області Російської Федерації. Освіта професійно-технічна, менеджер з продажу товариства з обмеженою відповідальністю «Гранд Агро 2012». Безпартійний, проживає у місті Васильівка Васильівського району Запорізької області, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 5.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Олександр Сергійович Пономарьов народився 7 січня 1962 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, народний депутат України, безпартійний. Проживає у місті Бердянськ Запорізької області, суб'єкт висування, політична партія, опозиційна платформа «За життя». За 2018 рік Олександр Сергійович Пономарьов задекларував дві квартири площею 68,5 квадратних метри та 50,3 квадратні метри, один гараж площею 53,6 квадратні метри, одну нежитлову будівлю площею 3325,6 квадратні метри, 4 легкові автомобіля, а також заробітну плату за основним місцем роботи 428,186 гривень, пенсію 24,612 гривень, проценти Приватбанк 561 гривню, 545,000 доларів, 100,000 євро, 250,000 гривень готівкові кошти, 340,797 гривень кошти розміщені на банківських рахунках. Сергій Путря народився 13 жовтня 1973 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає у Бердянську, суб'єкт висування, політична партія «Опозиційний блок». Сергій Путря за 2018 рік задекларував дохід від підприємницької діяльності 756,200 гривень, квартиру у Бердянську площею 70 квадратних метрів та ще одну квартиру у спільній власності площею 67,2 квадратних метри. Автомобіль Toyota Avensis 2007 року випуску. Микола Тюркеджим народився 21 грудня 1963 року в селі Райнівка Приморського району Запорізької області. Освіта професійно-технічна, фізична особа-підприємець, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає у місті Бердянськ Запорізької області, суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Згідно інформації сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Микола Тюркеджи задекларував 70,554 гривні. Дохід від підприємницької діяльності, земельну ділянку площею 0,7 гектара у селі Червоне Поле Запорізької області та земельну ділянку у місті Бердянськ площею 8,3 гектара, спільна власність 50%. Орендує нежитлове приміщення у місті Бердянськ площею 39 квадратних метрів та виробниче приміщення площею 150 квадратних метрів у місті Бердянськ. Має автомобіль Volkswagen Transporter 2000 року випуску. Андрій Шувалов народився 13 лютого 1962 року в місті Рязань Російської Федерації. Освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає у місті Бердянськ Запорізької області, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 5.07.19 декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.